Ефір триває. Я Альвіна Сідбулаєва приймаю естафету від колеги Катерини Вишневської і говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні та в світі. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Президенту Зеленському погрожують через спілкування з добровольцями. Чи втрутяться правоохоронці? Спікер Ради відреагував на ймовірне хабарництво в парламенті. Слуги народу збираються на фракцію. Мінкульт визначився із покаранням хору «Вірьовки». В історії зі скандальним виступом ставлять крапку. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Юрій Макаров, тележурналіст. Доброго вечора. Доброго вечора, колеги. І поговоримо, що відбувається в нашій країні. Ось Офіс президента виклав відео зі скандальної розмови Зеленського і добровольців. Виявляється, президент приходив до них двічі. Спершу поговорити про розведення сил, потім пішов, утім, згадав, що не спитав про зброю. Подивимось, як це було. А ви відводити приїхали війська? Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть. І що кажуть? Відводити треба. Люди кажуть. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба. Так где же там, мы же не зашли к ним. Оружие не посмотрели. А там есть? Сказали, що під кроваті є. Да? Пацаны, смотрите, мы ж опять, сейчас опять будем, Денис, перейдем к беседе. Я что же не приехал с правоохранными сейчас органами, не зашли в дом, не устраиваем. Мы же нормальные мужики. Я вам говорю, что не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, Его что я тебе нет. сказал. Где? Покажите, где у меня оружие. То есть ты считаешь, что ты чем хочешь? Чтобы я зашел сейчас в дом, показал при чем где? здесь, Я задал сейчас вопрос же серьезный. Хочешь, чтобы я сейчас зашел в дом, показал Так где? при чем здесь это? Вы говорите, типа, уберите, мы что, его держим в Я руках? тебе или еще что? раз говорю, Денис, услышь меня. Это вас серьезные слышу. вещи уже пошли. Я понимаю, Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите, пацаны? Еще один момент. Вчера по Украине были акции, хотели, по всей Украине были, в 1 часов по датам. У нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор. Капитуляция, прошу так. Формализация. Я это пришел, называется тебе сказал, вы меморандума. оружие вывезете, а ты меня переводишь стрелки. Так я вам второй момент уже озвучил. Я вас услышал, вы Смотри, сказали. ты мне вообще не можешь никакие ультиматумы озвучивать. Я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ти мене не переводи на акції. Ось така розмова відбулася від президентом і добровольцем. Як ви можете характеризувати цю розмову? Що це таке? Володимир Володимирович почувається явно дискомфортно в колі реальних захисників нашої країни. Вочевидь, що у нього є, окрім решти комплексів, які ми не обговорюємо, це і його особиста справа, хоча, коли стосується особи президента, боюся, що аж таких уже особистих справ майже не залишається. Але те, що... Ви це Володимира Зеленського назвали Володимира Володимировича. Ой, це я збився. Володимир Олександрович, звісно, такі, знаєте, так, поруч, це називається обмовка за Фрейдом. Я нікого не хотів образити, повірте мені, і в даному разі, і нашого президента так само. Спочатку, щоб так. Але те, що він почувається невпевнено, він почувається досі невпевнено в цій ролі, він почувається невпевнено з главами інших держав, він почувається невпевнено з громадянським суспільством. І тут це такий апофеоз невпевненості і комплексів, які лізуть просто з кожної клітинки його. Тим більше, що тут такий подвійний конфлікт. Коли кажуть, що президент бикує, що президент пацан на районі, що він не пацан на районі. Він дитина з відносно благополучної, інтелігентської сім'ї з Кривого Рогу. Його
батьки, принаймні батько точно знає, що він чи то доцент. Так, якщо він такий інтелігентний, ми бачимо, що він тикає, навіть. Оця от невпевненість мамінького синочка в дуже такому суворому пролетарському місті, я його трішечки знаю. І більше того, мені навіть не треба пролетарський Кривий Ріг знати. Я виріс в Києві на пролетарському соцмістечку. Все це я знаю. І коли інтелігентна дитина починає копіювати манери от цього подворотні, ну це справляє якесь незручне враження. Краще, звісно, було би це не транслювати. Краще було би залишити це між хлопцями. Тим більше, що я розумію його позицію так само. Але... Він не контролює фронт, тому що у нас досі залишається, слава Богу, окрім Збройних сил, добровольці, завдяки яким зараз ми все ж таки живемо спокійніше. Саме так. І це просто зробило очевидним цей багатошаровий конфлікт, коли людина імітує класово не зовсім своїх. Він хоче з себе робити оцього конкретного пацана, але з цього нічого не виходить. Тому що він насправді нормальний хлопець з нормальної, ніякої не кримінальної родини. В Кривому Розі, я вас запевняю, так само є своя інтелігенція, так що тут нічого. Але те, що йому цього інструментарію своєї власної ідентичності бракує, і він вдається до цих манер. Але це ж теж така, скажімо, спланована така розмова Зеленського з добровольцями. Він же знав, куди йде, він же знав, з ким спілкується, він же знає, що ці люди вже не перший рік захищають Україну. Я не думаю, що у нашого президента чи в його офісі є люди, які здатні отакий сценарій розкласти по поличках, план А, план Б, якщо це, то так, якщо це, то ні. Ні, можливо, у нього є радники, які йому щось там підказують. Теж, як доводить практика, поки що не дуже вправні. Це таке непорозуміння, в якому особисто Володимир Олександрович, чесно кажучи, не дуже то і винний. Давайте послухаємо лідера Нацкорпусу. Відповів президентові. Білецький каже, погрози Зеленського почув. Слухаємо, що він сказав. Володимир Олександрович, всі почули ваші погрози. Вони трохи поза, скажімо так, законним полем. Але якщо ви вирішите ці погрози виконувати, а у нас є зараз такі перші ознаки і так далі, викинете звідти ветеранів, то замість декількох десятків людей наступного тижня там буде 1000. А якщо з 1000 не вийде, там буде 10 000. Пане Юрію, як гадаєте, ситуація може загостритися, якщо вже добровольці готові, ветерани, приїхати до Золотого? Ситуація, безумовно, може загостритися. І, власне, це і свідчить про те, що плану Б не було. Тому що ветеранів, добровольців насправді вичавлювали з фронту, починаючи з, можливо, 2015 року. Їх намагалися каналізувати, частину перевели в Нацгвардію, частина собі забралася, залишивши за собою легальну зброю, а можливо і хтось і нелегально, тому що ми знаємо, що обіг зброї в Україні зараз безмежний, і було би дивно, чесно кажучи, якби було інакше. І те, що ці люди можуть стати під рушницю, і те, що ці люди надзвичайно мобільні, і те, що їх не треба так зачіпати і так ображати, тим більше на камери. В тому то і річ, що на камери. Це все якийсь дитсадок.
розумієте? Не в тім річ, що він щось там їм не те сказав, хоча він, безумовно, не те сказав. Не в тому річ, що там Білецький каже те, що він не міг не сказати. Тут у всіх, в принципі, розписані позиції просто через те, у що вони вірять і у що вони практикують. Але не можна було це взагалі виносити на людський суд, тому що слабкі місця камера розкриває негайно. І ми бачимо, що замість національного лідера у нас не дуже впевнений в собі молодий. Це теж не треба було підкреслювати. Молодий, з комплексами, без якогось серйозного плану, тим більше там кількох планів. Хлопець, який не вивчив добре, як слід, свій урок. Сумно, соромно, сумно, я не знаю, що більше. Сумно. Давайте ось послухаємо редакцію нардепки з «Європейської солідарності» Софія Федина записала звернення до президента. Зробила це не сама, а з волонтером Маруси Звіробій. Та вкрай розлютила розмова Зеленського з добровольцями в Золотому. Давайте послухаємо. Різниця між тобою і Порошенком, знаєш, в чому основна? В тому, що Порошенко, хто його не любив, той йому бажав, щоб його в тюрму посадили. А тебе, сука, бажають, щоб ти здох, понімаєш? Ти робиш таку шкоду цій країні, що всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелить краще, чи там граната зірветься десь. Ти розумієш, падла, що там взагалі люди контужені на війні. Поки ти, сука, гроші заробляв, ржав і отут знущався з України, і з всіх її цінностей вони кров за це проливали, вони кінцівки за це втрачали, вони її боронили. Вони тебе підірвуть, я тебе обіцяю. Тебе хто-небудь підірве там. А ось заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко закликав правоохоронні органи розібратись, чи є у цьому відео склад злочину з боку нардепки Федини. Давайте послухаємо його. Ми вважаємо, фракція «Слуга народу», що неприпустиме таке з боку депутата така діяльність, тому що є інституції, а є просто люди, є, я не знаю, заповіді Божі. Не можна ж бажати людині прилюдно таких речей. Я зараз скажу саме про те, що там був народний депутат. Там був і блогер, був присутній. До блогера питань нема. У нас вільна країна, свобода слова абсолютно. Це політична позиція цієї блогерші пані Звіробой. А щодо народного депутата, дійсно, ми висловлюємо таке своє обурення і просимо правоохоронні органи, будемо просити розбиратись. А ось в ефірі телеканалу АТР народна депутатка Софія Федина заявила, президентові не погрожувала. Так, я посміхалася, бо ми не говорили, ми нікому не погрожували, але ми дуже чітко висловлювали свою позицію, до чого президент може призвести своїми власними необдуманими діями. І як же ж треба боятися Путіна і йти у нього на поводу, щоб в результаті звинувачувати, зокрема, мене в тому, що я погрожую президенту. Справа в тому, що, знаєте, найголовніший меседж цього стриму був досягнутий. Нас почули. На жаль, почули знову ж таки тільки форму донесення, але не захотіли почути зміст. Ось, пан Юрій, ми послухали і волонтерку, яка і захищала Україну, і захищає Україну, і «Слугу народу», і народну депутатку. Ми бачимо реакцію. Що ви можете сказати щодо цієї реакції? Наскільки вона, чи будуть подальші результати, події, дії? Та ні, все спустять, тому що воно від самого початку для всіх учасників це надзвичайно некомфортна ситуація. І ніхто на цьому не виграє, навіть якби йшлося там, скажімо, про вигравання якихось політичних очків, ніхто на цьому ні джекпот не зірве. Але з іншого боку... Я перепрошую, мені здається все ж таки, що народна депутатка, тим більше, що якщо вона
висловлюється саме як народна депутатка, а не як приватна особа, вона все одно залишається народною депутаткою. Я цілком розумію її емоції, але можливо... Але вона нічого не казала. Вона просто була присутня, бо біля неї була волонтерка. Так, але все одно вона солідаризувалася з цим, і краще би народний депутат якось дотримувався певних парламентського етикету, воно би, можливо, швидше дійшло. От просто так, що тебе, вона ж, ця блогерка сказала, що вона не сказала, що я тебе розірву, а що тебе народ розірве, да? Чи там ветерани розірвуть. От, але в такій формі звертатися до президента, це вже треба йти і палити сільраду, а не обмежуватися ось такими емоційними зверненнями. Тоді вже треба йти до кінця. Я поки що не готовий до цього. Але ми бачимо, все ж таки, волонтери, вони розлючені. І також і військові. Тому що, якщо ми будемо відходити, ми все ж таки даємо шанс Росії-агресорки наступати на нас. І ми бачили, як це відбувалося, і бачимо з 2014 року. Що стосується розведення, ця тема, яка взагалі не проговорена з фаховими військовими, те, що мені казали, те, що, по суті, лугандонівці, яких називають там сепари, хоча вони ніякі вони громадяни України. Не сепари, ні, але вони маріонетки, вони не бойовики, це так правильно теж. Я би їх назвав гібридами, тому що мені так зручніше і всім зрозуміло, про що йдеться. Оці от гібриди, які нібито українці, а насправді, по суті, росіяни, які нібито партизани, а насправді підлеглі регулярним російським військам і спецслужбам. Ці люди вдають, що вони нікому не підкоряються, нікого нічиї вказівки не виконують. І, звісно, що якщо наші там відійдуть на скількись метрів чи там кілометрів, зрозуміло, що ця сіра зона буде відразу негайно, повністю чи частково взята під контроль гібридами. Це, габабки. Це так, але які ваші варіанти? Що може статися, якщо все ж таки українські війська відійдуть назад? Нічого, буде чергова ескалація насильства в цій сірій зоні. Оті вчительки з неіснуючої направду школи, з уже неіснуючої, з якими спілкувався президент, вони на собі до кінця відчують всі прелісті гібридного режиму. Вони ще будуть жаліти, що їм люди зі зброєю так заважали, тому що там ті люди з того боку, люди зі зброєю, вони ж взагалі безбаштові. Для них, в принципі, не існують якісь ані правила ведення війни, ані якісь там закони, тим більше, перепрошую, закони кого? ЛНР? В Зайцево. Перепрошую. Так що вони отримують своє. А ми так, щоб суттєво погіршилося. Так, нашим воякам буде значно складніше, тому що вони мають все це, що вони... Ви переривайте, якщо вам треба, тому що у вас же ж... Так, зараз ми хочемо долучити і волонтерку Маруся Звіробій. Вітаємо вас, пані Маруся. Добрий вечір. Пані Маруся, що сталося? Чому таке відео виклали ви? Що вас так дуже обурило? Чи ви вже розумієте, які можуть бути наслідки? Які можуть бути наслідки? Я не знаю. Те, що правоохоронці можуть зацікавитися вами.
Я вам відповім. Людина, яка принижувала всі українські цінності 6 років війни і заробляла гроші, доки бійці клали свої життя, стала президентом. Що мене, ви питаєте, що мене обурило? Мене обурила манера спілкування такої людини, 4-жди уклоніста, з бойцями, які з перших днів на війні і захищають цю державу. Мене це обурило, мене це обурює досі. А ще мене обурює спроба якісь там в суд подавати. Я вибачаюсь, на що подавати в суд? На те, що я його попередила, що якщо він буде так зневажливо вести себе до захисників цієї країни, то він може постраждати, то нехай краще прислухається до мене і дуже рекомендую це зробити, а не в суд подавати. Вони забулися, мабуть, з ким треба воювати. Вони забулися, що воювати треба з Путіним, а не з Марусею і Софією. Пані Маруся, чи правильно ми зрозуміли, ви не погрожували президентові України? Не погрожувала? Я його попереджувала про загрозу, яка може бути, тому що я чудово знаю, з ким він там розмовляв, що таке ветерани і що таке бійці, які пройшли війну. Я розумію, що він не усвідомлює взагалі, що це за люди, тому дуже йому рекомендую прислухатися, а не в позу ставати і бігти собі захисту шукати до правоохоронців. Дякуємо вам. Маруся Звіробій була з нами на зв'язку. Волонтер, яка вже декілька років вже захищає нашу країну і допомагає добровольцям постійно. Пані Юрій, як вам така реакція волонтерки? Я вам кажу, це абсолютно нормальна реакція будь-якої людини, яка себе асоціює з людьми зі зброєю, які відмовилися від безпеки, відмовилися від тепла, просто тепла. Зараз холодно, да? А на позиціях немає опалення, немає гарячої води. Відмовилися від особистого життя, відмовилися від якихось планів. Вони все поклали на те, щоб захистити цю країну. Потім приходить якийсь хлопчик, як ми вже казали, легітимність якого значна частина, я не знаю скільки зараз, можливо, не 15%, можливо, вже більше, але значна частина країни легітимність такого президента не визнає. І це проблема президента, а не проблема Марусі. Маруся просто озвучила те, що відчуває частина суспільства, яка має суттєву моральну перевагу. Можливо, такої частини не більшість, але моральна перевага за ними. І поговоримо щодо іншої теми. Ось все відбувається занадто публічно. Так, історію з ймовірним хабарництвом в Раді прокоментував спікер парламенту. Про це Разумков розповів в інтерв'ю ICTV. Давайте послухаємо, що він сказав. В такій великій фракції завжди буде дискусія. А з приводу чого дискусія зараз іде всередині? Я думаю, що це з приводу поліграфу. Мені здається, що це трошки занадто публічно відбувається. Це все ж не шоу. Це все ж повинно бути питаннями роботи правоохоронних органів, які, якщо є такий фактаж. Законопроект 2047, через яких низка нардепів «Слуги народу» проходили перевірку на поліграфі, не стане темою зустрічі фракції. Про це розповів народний депутат Олексій Устенко в ефірі телеканалу АТR. Давайте послухаємо і його. Я вважаю, що ситуація, яка була з приводу законопроекту 2047, вона вирішена. І якщо питання в тому, чи буде це саме це питання дискутуватися, то я вважаю, що тут воно вирішене. Ми будемо намагатися на цьому тижні проголосувати 2047. Ось вони скажуть, що скандал завершився, але все ж таки він відбувся. Пані Юрій, як ви ставитеся до того, що тиждень тому проводили ці детектори лжи, ці відео, які перед всіма відбувалися? Що це дасть? Нічого це не дасть, я вас запевняю. І головне, що, на жаль, всі учасники цієї історії дають собі звіт в тому, що нічого це не дасть і не може дати. У нас
В парламент люди йдуть з кількох причин. Перша, і це не наймасовіша причина, щось змінити в цій країні. Друга причина – убезпечити себе, свій бізнес, свої інтереси від рейдерства хоча б. Я не кажу про правоохоронні органи. Це може бути просто, знаєте, марнославство, пиха. А може бути і значна частина... Я вас перебую, зараз збираються «Слуга народу» і вже прийшов народний депутат Дубинський. Давайте послухаємо його. Теперь уже внутреннего недоверия к тем людям, которые поднимали тему взяток с явной целью. Я вам могу даже сказать, какая цель данной ситуации преследовалась. Значит, обратите внимание, существует законопроект о легализации горного бизнеса 2285. Есть постановление Верховной Рады, которое распределяет, собственно, названия комитетов, какие комитеты существуют в Верховной Раде, какие полномочия в их сферу деятельности относятся. Вот в рамках распределения полномочий комитетов и горный бизнес должен рассматриваться и рекомендоваться к Верховной Раде к голосованию финансовым комитетом парламента. Вот этот вот скандал со взятками фейковый, который разгонялся, был необходим для того, чтобы сейчас втихаря передать этот законопроект в экономический комитет, который даже не имеет ни полномочий, ни экспертизы для того, чтобы этот законопроект рассматривать. Объясняю почему. Потому что, как вы видите, если вы выйдете на улицу, вот Лас-Вегас у нас в стране. У нас реально игорные салоны везде, где бы они только ни находились, вы везде наткнетесь на игорный салон. Любое крупное помещение в столице либо в любом крупном городе – это игорный салон. Это колоссальный бизнес с оборотом $1 миллиард в месяц. На секундочку. И с этого бизнеса никто практически не платит никаких налогов. Поэтому они готовы любые суммы заплатить сейчас для того, чтобы этот законопроект оставил этот Лас-Вегас на улицах. Мы категорически против. У нас этот законопроект забирают и параллельно пытаются очернить комитет. Этого не будет. Я сегодня написал заявление на Разумкова с требованием вернуть игорный бизнес на рассмотрение в финансовый комитет. Собственно, всех вас приглашаю на рабочие группы, чтобы увидели, что не пройдет у нас коррупционная тема и вот это вот, знаете, беспредел в погонах, когда эту штуку крышуют за колоссальные ежемесячные взносы от фактически бандитов, которые этим рынком управляют. А чому ви не голосували за впровадження електронних майданчиків? Я вам 10 раз уже объяснил. Если вам не совсем понятно, объясняю еще раз. Значит, не было на комитете голосования за отмену майданчиков Яценко, майданчиков Прозора или каких-либо других майданчиков. Вы просто ознакомьтесь со стенограммой комитета, вроде доступную информацию, но вам, видимо, не досуг. Мы голосовали за то, чтобы в одном законопроекте или в нескольких законопроектах пакетом объединить решение вопроса, полностью отменить эти площадки Яценко, аннулировать их. Причем обратите внимание, какой прекрасная история. Я буду вам помогать. Добро. Давайте. Обратите внимание, какая интересная манипуляция с площадочками Яценко. Нам всем рассказывают о том, что мы их не отменили. Да, друзья, законопроект, который сейчас зарегистрирован в Раде по отмене этих площадок Яценко, начинает действовать только с 1 января. До 1 января им разрешают работать по $1 миллион в день, нам говорят, они зарабатывают. А вот люди, которые зарегистрировали этот законопроект, что? Там скасовывается монополизация. Скасовывается, девушка, вот еще раз, я вас рекомендую вам почитать сначала законопроект, прежде чем спрашивать. Монополизация скасовывается с 1 января. До 1 января ребята прекрасно работают и получают по $1 миллион в день, как вы сами об этом пишете. Чтобы этого не было, чтобы эти площадки закрылись сюжетом, например, с 1 ноября. Собственно, и было принято решение, что площадки Яценко в минус, система госзакупок Прозора, которая по сути является тендерной мафией, на которой зарабатываются сотни миллионов гривен из бюджета вымываются, в минус. Очищение, как минимум, нужна эта система. Более прозрачный подход к ценообразованию, более прозрачный подход к комиссиям. И самое главное, на этом всем фоне мы еще хотим сделать доступными услуги для людей-оценщиков. То есть, когда человек покупает недвижимое имущество, он платит за услугу оценки. Сейчас это 500, 1500 гривен, 3000 гривен. Это стоит, может быть, 55, может быть, 50 гривен это должно стоить. И так мы хотим это сделать. И вот за это голосовал комитет. Скажите, из фракции будут исключены? Вы говорите о том, что раскола нет? Знаете, никто не будет исключен из фракции. Почему? Я повторяю вам еще раз. Потому что мы сейчас стали свидетелями просто техничной манипуляции общественным мнением, основной целью которой было сохранить Прозора, которая позволяет своим бенефициарам зарабатывать до $1 миллиарда гривен в год.
чисто на госзакупках, это, как вы понимаете, деньги вымываются из бюджета. Б. Проводить закупки втридорого, потому что сейчас ни один нормальный производитель не работает напрямую с бюджетом, все идут через так называемых дистрибьюторов, посредников, прокладки, и на этом удваиваются цены. В Киевской области местная власть, Киевский облсовет и губернатор пытались купить линейный ускоритель для лечения онкобольных в 2 раза дороже, чем стоит он на сайте производителя. И это все прозоро. Это все позволяет делать прозоро. Поэтому, смотрите, вопрос сейчас. Техничные манипуляции призваны защитить прозоро, с одной стороны, потому что это колоссальная коррупционная схема, и защитить, скажем так, не дать, вернее, легализовать игорный бизнес и оставить на улицах этот самый Лас-Вегас. Вот это происходит. Вот об этом мы будем говорить. Раскола никакого нет. Да, просто нельзя давать людям оборовывать нас с вами. Когда будет уволен Кличко? Когда Кличко будет уволен? Я не кабінет міністрів. Скажіть, будь ласка, ми прийшли тут мікропідприємці. Ви знаєте, що законопроекти, ми чекали зустрічі з Кличком, так? Ой, ми кричали з президентом Зеленським. Він пообіцяв нашому журналісту Віктору Жику, що він зустрінеться. Обіцянки треба виконувати. Він до цього часу не зустрівся з підприємцями. Господа, я не ми дуже просимо вас передати пану Зеленському, адже ми, більшість із нас за нього голосували, законослухняні громадяни. Ми голосували за нього. Передайте йому, будь ласка, що ми чекаємо все-таки на зустріч. Если сегодня президент будет, вот я вам сейчас расскажу. Значит, буквально позавчера мы обсуждали с руководством фракции ряд вопросов. Они ко мне сами обратились с предложением написать перечень вопросов, которые наиболее всего сейчас являются актуальными для общества. Я этот перечень подготовил, и законопроекты по кассовым аппаратам и кэшбэку, кэшбэк, как мне кажется, гораздо более проблемный законопроект для малого бизнеса. Вот законопроект по кэшбэку, я считаю, вообще должен быть отменен на сейчас. Кассовые аппараты подлежат, у нас есть, смотрите, у нас есть с вами переходной период, есть время за это, вот за этот период переходной кассовые аппараты отрегулировать так, чтобы они были не так болезненны. Они нужны, но нужны. Я не буду спорить, смотрите, у нас есть переходной. Я знаю. Значит, смотрите, я не буду с вами спорить сейчас. У нас есть большой промежуток времени для того, чтобы мы с вами изменили этот законопроект так, чтобы он ко всем подходил. Да, но кассы все равно будут, это мы никуда от этого не денемся. Пане Олександре, ми сьогодні подали президенту законопроект. Я можу вже не держати? Ні, може ще. Ми сьогодні подали президенту законопроект щодо скасування закону 128-129, касові апарати кешбек. До 4 числа. 1073-1 називається. Зараз вже закони. Вони зараз закони 129, 128. Чи готові ви, як представник, на якого ми дивимося, що ви, якщо відверто, нам здається, що ви умі честь і совість Слуги народу на сьогоднішній день. Спасибо большое. Тому ми просимо вас, щоб ви були одним з ініціаторів цього законопроекту, бо у нас є пересторога, що президент його не подасть, і ми 4 числа після мітингу на Банковій. Це був Олександр Дубінський від «Слуги народу». Ми чули прямому наживо чули. І Юрій Макаров, тележурналіст. Дякуємо вам, що були з нами. Я перепрошую, що так коротко. Може наступного разу пощастить. Обов'язково буде наступний раз і не буде ніяких наживо і прямих ефірів щодо «Слуги народу». Я з вами зараз ефір телеканалу АТР продовжить за мене. Я з вами зустрінусь через 20 хвилин. Залишайтеся з АТР. Бранців Кремля хочуть засудити майже на 100 років. За що окупанти судять кримських татар та українців